Доброго мирного дня вам. Якась там спеціальна сьогодні була анонсована. Що за спеціальна? До чого тут спеціально в понеділок? Спеціальна стара. Не було такого давно, щоб спеціальна була в понеділок. Інтернаціональний день піци. А колись буде Інтернаціональний день миру. Або в цій недоцивілізації миру вже ніколи не буде. Так, фермер якийсь. Ну так, тут одна стратегія. Якийсь час, якийсь місяць беріть мінімум в подіях, і тоді ви трохи накопите різного добра, і вже з цим добром зможете більш-менш грати. А коли кожного дня зливати все в ноль, неможливо вигравати. Значки, знайомі якісь значки. Щось знайоме. Що за значки? Це нам знову цією маячньою займатися. Потрібно хто зна скільки зловити незвичайних. Хай йому грець. У мене минулий раз скільки посилювачів знову на цю подію пішло. Що це таке? Змінили зовнішній вигляд якось. Як нас можуть пихати з такими сильними кланами? Це перше питання. А друге питання, як такі сильні клани можуть бути в Діамант 3? Як таке взагалі можливо? Як цей відбір відбувається? То якась... А чому вони цю подію фермою обізвали? Колекція значків. А там ферма якось. Тут піца, там ферма. Я вже гадав, нам введуть реальну ферму в гру. І почнемо садити овочі, дерева садити. Нагороди абсолютно ніякі. І знову повертаємося до того, яка доцільність зливати хто зна скільки посилювачів, наживок, щоб отримати 240. Ну, таке собі.
А я що там отримав? Одну синю. 14 хвилин. А що у нас короткі сьогодні? Кригоріс. Нам її просто так дали. Без всілякого на те. А я гадав, сьогодні буде спеціально. Як гадав? Вони анонс такий написали. Анонс написали спеціально. Змінили налаштування. В мене на ПК ще старе налаштування. А тут якесь нове налаштування. 42. Це хоч взагалі не грай подію, а лови спочатку незвичайні. Як можна такі рекорди робити на 7-му рівні? Також нереально. В кого приманки прокачані, то реально, але ж два виклика. Повна халепа. Нова подорож у нас не почалася? Ні, не почалася. Тридцять 37 це вже 12 зірок. На нові трохи нападало. Заходиш в гру і в повній прострації знаходишся, не знаєш, що робити взагалі. Бачиш подію, а головою розумієш, повна якась маячня. Абсолютна маячня. Що тут застосовувати? Тринадцять зірок. Щастить тому, в кого дерево прокачано більш-менш. У мене дерево абсолютно нуляче. Абсолютно. Так, нам за це будуть давати? Ті значки, як вони пишуть. Відразу видно, незвичайно накручена, хто зна як.
четверта наживка, а незвичайних немає. Незвичайна вже відразу повинна ловитися. Накручена жесть. Минулий раз незвичайно на клікері на ПК ловилася частіше. Якщо вручну шукаєш, то дуже довго. А на ПК вмикаєш, там швидше справи йдуть. Акула свиня. Давайте сходимо в дуель. Довгий підбір якийсь, не відразу. Моніка і Кригоріс. Нам всувають сюди Кригоріс. Не дуже добре. 52 елітно. Не знаю, як там Моніка, а елітну потрібно витягати. Перша дуель. Немає особливого значення, тому можна елітну витягти, а на дуель покласти. Це, звісно, в кого буде прокачана ця спеціальна, буде чемпіон. Із-за цієї спеціальної виграти дуель буде нереально тяжко. Різниця така непогана. М'яко кажучи, дуже сильно непогана різниця. Не знаю, мені не було чим дістати ту спеціально, тому. А це в нас з цим Кригорізом було 3 етапи, точніше навіть 4. З цією ж приманкою було, або з іншою з якоюсь. Я вже в цих спеціальних дах їде вже від цього. Дуель, ще раз дуель. Але видно, дуелі потрібно буде відкласти на завтра. Сьогодні там будуть топи. Спеціальною там тягатися нереально буде. Також з цими дуелями помітив таку справу. Якось на наступний день простіше грати. Або то так збіг обставин і налаштування гри на даний момент були в грі. Або дійсно так, топи відіграють, а потім вже залишаються в грі такі собі гравці, з якими більш-менш можна вже грати, вигравати. Поки з цими дуелями не зовсім зрозумілі справи. Перевага в 3 вже є. Що покаже ця дуель?
Дивлюся на різних мовах, по-різному називаються різні речі. На українській мові, українською, дуель називається. Перейшов на іншу мову, там абсолютно по-іншому називається. Це стосовно того, якщо спілкуємося в чаті гри різними мовами, то взагалі не зрозуміло, що до чого. Так як навіть гра по-різному одне те ж саме перекладає. Інколи читаєш чат в грі і не розумієш взагалі, що говорить іноземний гравець. А тепер зрозуміло, це навіть не переклад гри, а це по-різному перекладають взагалі одні ті ж самі слова на різних мовах. Так, ну що, третій раз. Дуель. Дадуть? Не дадуть. Сьогодні в події нема що робити. Потрібно тупо тягати незвичайні. Незвичайні, елітні. Хто рекорди може закрити в події, то буде супер. Але рекорди такі космічні стоять. Абсолютно космічні стоять рекорди. Це що, суперник чекає моїх перших результатів? Або так, чекав, дивився, що я ловлю. І потім починає сам вже. Все буде вирішувати спеціально. Як спеціально? А що то в мене за рекорд такий великий, навіть перебити його не можу. Підвищив приманку і все одно не можу перебити рекорд. А в тебе що, взагалі приманки немає? Ні, приманка є. Переб'єш? Так, перебив. Я ж кажу, з цією спеціальною. Нагадаю, то навіть не вудка. Вудка не дасть 10 тисяч різницю. То приманка більше прокачана. На що за такі якісь виклики короткі? Що воно таке? Чому виклики такі короткі? Або то збій відбувся і так зрізало. Або сьогодні в нас виклики по якихось 20 хвилин всього. Якісь 20 хвилин виклики. Так, попалися золоті медальки. Дивлюся, суперник так вітає гру також, вітає власників гри. В принципі, я з тобою згоден. А що це в тебе такі малі якісь взагалі? В тебе ж золоті медальки. А як так? Не схоже взагалі на тебе. Щось незрозуміло.
Або в тебе клікер стоїть. Або ти незвичайні ловиш. Але не схоже на тебе взагалі. А що ж таке? Досить такий топчик. Топчик дебелий. Не світять мені сьогодні в черговий раз якісь нагороди. Які там нагороди, дуель навіть не можу закрити. А що, у нас є поєдинки із цією сьогодні? Не зустрічав поєдинки. Це як варіант. Оба гравці обирають одні ті ж самі приманки, а гра вже спеціально підсовує ті приманки, які взагалі невигідні гравцям. Цю спеціально. З нею немає поєдинків, а гра її спеціально вставляє. 57. То жесть. Звідки у вас такі показники? Але якщо там було та подія, там де 4 події було в один день, то там я, звісно, багато не позабирав. Але там без донату або без обертання колеса багато і не забереш. Все, що можна було забрати, я забрав. Виклик закінчився. Вікторія, мої тобі вітання. Також вітання нашим топам, рейтинг 10, навіть рейтинг 1. А це ти монстр. Так, якісь у нас сьогодні виклики такі скорочені. Щось незрозуміло. Що це таке взагалі? Як таке можливо? Майже минуло прокачано. Майже на наступний рівень. Майже наступний, то не рахується. Рекорд. Навіть рекорд буде. Це ти скинув поєдинок? Забуваю постійно за один момент. Знову попадає якийсь монстр. Хоча не дуже такий монстр. Вже монстр.
Вже монстр. Це ти рекорд якийсь шукаєш? Чутно було на відео, не чутно, як нас гепнули. Десь гепнуло. Можливо, і тут четверту застосувати. Без вудки, без нормального рівня приманки. Як запекло, тільки суперники намагаються. Як гра нас довела до такого становища. Якісь нікчемні поєдинки, 2 підряд, а стало так нереально виграти. Так, за це постійно забуваю. Коли в поєдинок заходиш на суперника, за це дається золото. Дрібниця, але все одно золото дається. Не знаю, як ви, а я поставлю гру на клікер, на ПК і нехай тягає незвичайні на спеціальні. Це саме економний варіант. Потрібно лише пробувати методом тика, можливо, на різних спеціальних, на різних локаціях. Різна періодичність. Є певна логіка, чим більше прокачана спеціальна приманка, тим частіше повинні попадатися незвичайні елітні. Не факт, але є така. Також будеш вичікувати. Так, вичікував, дивився.
Це в тебе другий поєдинок, скоріше, і ти так. Якщо перший, немає доцільності так завзято намагатися. Знову ж заходимо на суперника і отримуємо. Потрібно взнати, яка закономірність. Скільки за поєдинки будуть давати. Раніше також за поєдинки давалося. Але, здається, не так багато, не так часто. Можливо, то тільки здається. Можливо, воно як і раніше. Але чомусь раніше давало автоматом. Поєдинок виграєш і тобі дається це золото за поєдинок. За певну кількість поєдинків на добу. А зараз автоматично не дається. Потрібно тільки заходити. Там дрібниця абсолютно дається. Що воно таке? Це ж ніщо взагалі. Але потрібно знати, скільки це поєдинків дається. І скільки в цілому ми так можемо. Так, ну що, пішов ставити на клікер і нехай клікер тягає цю гедоту. Мабуть, з цього почну. Мабуть, з цього. Які нам тільки монстри сьогодні попали.